Вартість проєкту державний, ви знаєте, це державна програма для підтримки сільської медицини. Проєкт коштує 6 800 000, 10% фінансується з бюджету нашої громади. Планується завершення в першому кварталі цього року. Має бути тут знаходитись, має бути сімейний лікар, має з житлом. Тобто тут буде і кабінети для прийому хворих, і проживати буде спеціаліст, який буде працювати у нас. Також тут має бути розміщатися ще автомобіль, який вже придбано, автомобіль Duster.